Перший раунд. Дуже цікаво, як поведе себе Ланьєр Саліс, як він буде працювати першим або другим номером. Поки що центр рингу займає Віталій. Ну, насправді, багато хто вважає кубинця найсильнішим супротивником з усіх, кому можна було б підібрати сьогодні для Віталія. І з цим важко не погодитись. Оце сам Віталій казав. Можна не звертати увагу на те, що він там не схожий на Аполлона. Справа в тому, що цього кубинця чудова аматорська школа, всім відома кубинська школа боксу. Він дуже технічний, дуже швидкий. Ну і ми бачимо, що пропускає вже на початку поєдинку удари Віталій. Однією з головних проблем для українця має стати швидкість Ласомбри. Так, можливо, в нього немає такого достатньо потужного удару, щоб як слід зворушити Віталія. Але те, що Віталію буде дуже важко впоратись з цими швидкими комбінаціями супротивника, це вже видно з першого раунду. З дальньої дистанції Віталій працює, це зрозуміло, але справа в тому, що не дивлячись на те, що у Ланьєра Саліса зріст 1,87 м, набагато нижче, але при цьому розмах рук, згідно офіційних даних, майже такий же, як у Віталія, то на дальній дистанції він може не поступатись. Закінчується перший раунд. Поки що не дуже активно себе поводить кубинець. Декілька разів відмахнувся. Вже продемонстрував свою якість. Що це було? Короткий такий непомітний удар. Але на підлозі опинився Ланьєр Саліс. Наскільки важке падіння. Як вам це подобається? Ніхто цього не очікував. І що? Невже бій закінчено? Майже не може стояти на ногах. Просто сенсаційна кінцівка цього поєдинку. Дуже незадоволений Віталій, бачимо його реакцію. Він просто не вірить, що Ланьєр Саліс знаходиться у важкому стані. Ну а ми можемо розраховувати тільки на повтор з різних ракурсів. Тільки так ми можемо дізнатися, чи насправді там був сильний удар чи ні. Так, ось цей удар правий. Ну нібито просто зачепив голову кубинця Віталія, але цього вистачило. І ми бачимо, наскільки погано тримає удари Ланьєр Саліс. Ну, тут важко його звинувачувати у якійсь симуляції. Просто на відході пробив Віталій і все. Бій закінчено. І бої, нові перемоги з новим абсолютним партнером. Ви чуєте реакцію глядачів? Я розумію, що всі зараз тут дивляться, не розуміють, що сталося. Лише перший раунд і все так швидко закінчилося для Ланьєра Саліса. Ще раз дивимось. Ось цей правий у голову і все. Бій закінчено. Ну, насправді, я ось, дивлячись на це падіння Ланьєра Саліса, згадую бій Віталія проти Хербі Хайда. Там в якійсь мірі схожа ситуація була. Також з
Здавалося, що не було потужного щільного удару, але цього вистачило для Хербі Хайда, в якого навіть кров з вух полилась. Бачимо засмученого промоутера кубинця Ахмета Онера. Він вже не посміхається. Незадоволені глядачі. В останніх поєдинках Віталій проходив більшість раундів. Звикли до тривалих дистанцій за участю Віталія Кличка. Пряме попадання. Мустанг від ВОГ. Генеральний партнер показу. Ну що, багато розмов буде після цього поєдинку. Зрозуміло, що тут будуть різні думки. Багато хто буде звинувачувати Соліса в симуляції. Але все ж таки, дивлячись на ноги от Ланьєра Соліса, те, як він падав, я думаю, що це просто була жорстка сталева рука Віталія Кличка, який покращує свій коефіцієнт нокаутів. Так, зрозуміло, що він теж незадоволений. Він не хотів